Михайло Урицький, режисер-постановник, викладач Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, лауреат міжнародних фестивалів та театральних премій. У Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» користується попитом зрежисовані ним вистави «Попелюшка», «Гидке каченя», «Інклюзивна вистава Мауглі». Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні ми з вами говоримо на декілька тем, я б сказала, одразу, але головною темою буде саме вистава для дорослих в ляльковому театрі. Ви працюєте більше 30 років з ляльками, і саме от, власне, від вашого бачення, так, від вашого задуму втілюють в життя ці всі актори, гримери, декоратори, так? От як вдається втримати погляд глядача, ну, дитини то дитини, так? А так, в даному випадку взагалі дорослого глядача. І чому лялькові театри користуються попитом? Ну, ми кажемо не лялькові театри, а театр ляльок. Взагалі. Ну, але моє таке переконання в тому, що зараз ці кордони між театром ляльок, театром драми, музичним театром, пластичним театром, вони стираються, і от як на мене, просто є хороший театр, є не дуже хороший театр. У нас Миколаївський хороший театр? Хороший театр. І театр ляльок, ляльки – це просто засіб, за допомогою якого ми можемо передати там ту чи іншу думку. І все. Це просто один з жанрів театру. Я сподіваюся, хорошого театру. Ну, чи складніше цей жанр? Тому що все ж таки за допомогою голосу лише, так? Так, не тільки за допомогою голосу. Да? Театр ляльок, в чому його сенс? В оживленні неживого. Ми оживлюємо ляльку, оживлюємо предмети, оживлюємо щось неживе. І актор, як у нас кажуть, що він має померти в ляльці, там, тобто... Померти і народитися в ляльці, і відродитись, так? І відродитись в ляльці. Ну, померти в тому сенсі, що він всі має передати проблеми, всі забути, свої так? емоції, всі свої думки через неживий предмет, через ляльку. А взагалі-то, ну, робота над виставою – це не тільки робота режисера. Да? Ми розуміємо, що це візуальне мистецтво, і тут велику роль грає художник, і художник-постановник майбутньої вистави «Ревізор». Це художник з Одеси Станіслав Зайцев. Головний художник Одеського театру музичної комедії, славетного театру, дуже відомого. І бутафорські цехи, і музичний цех, звуковий, світловий і так далі. Це величезна колективна праця така. Це вистава «Ревізор», вистава для дорослих. В чому різниця вистав для дорослих і для дітей? Це більш філософський сенс, чи це зовсім інші ляльки? І інші ляльки. Дітям можна на такі вистави приходити? Можна. Можна і дітям приходити, і дорослим. Це вистава для всієї родини, але піднімаються проблеми більш такі серйозні у виставі для дорослих. Це не тільки розважальна вистава. Да? Ну, взагалі, театр має чіпляти душу, не тільки розважати людину, а має щось зробити так, щоб людина замислилась над чимось, якось емоційно впливати на людину. І тому просто вистави для дорослих, вони мають свій сенс, своє значення. У вас був такий досвід? Ви вже ставили так, вистави звісно, для дорослих? Так, звісно. Скажімо так, театру «Ляльок» йому підвласно все. Будь-яка драматургія підвласна. Я ставив Шекспіра в театрі «Ляльок». У мене дві вистави за Шекспіром: «Сон літньої ночі» і «Сонети Шекспіра». Ми робили таку студентську виставу на «Сонети Шекспіра». Я ставив дуже серйозну виставу за Еріхом Еммануїлем Шміттом «Оскар» по його повісті «Оскар і рожева пані».
І зараз я працюю також над, над Шміттом. Це «Діти Ноя». Це взагалі дуже серйозна тема про Холокост. Тобто театр ляльок може піднімати будь-які теми. І такі от серйозні теми, як тема Холокосту, наприклад. Дивіться, на сцені Миколаївського академічного обласного театру ляльок ви виставили ряд вистав, так, які досить користуються попитом. Так, 4 вистави. Так, розкажіть, будь ласка, трішки про роботу з акторами. От, зокрема, одна з останніх, наприклад, вистави «Мауглі», це інклюзивна вистава. Так, так, це був дуже цікавий досвід, бо ми всі вперше робили те, що ми не вміємо робити, ми робили вперше. Взагалі, це унікальний проєкт, аналогів немає в Україні, і я навіть не знаю стосовно аналогів у світі. Це інклюзивна вистава для, ну, як ми кажемо, дітей таких, що не мають ніяких вад, і дітей, що мають вади слуху, і ті, що не чують взагалі. Це вистава «Мауглі», ми її зробили майже без слів, але ті слова, які були найголовніші у виставі, ми передаємо за допомогою сурдоперекладу. І актори вивчали мову жестів, актори вивчали, вплітали в пластику, в свою пластику, в пластику ляльки жести, які означають на жестовій мові ті чи інші фрази, слова. І ми брали найголовніші слова. Я людина, мені потрібна допомога, ну і так далі. І після вистави ми ще проводили такий заклад для всіх дітей, щоб діти порозумілись між собою. Як майстер-клас, так? Як майстер-клас, щоб вони могли порозумітись між собою. І якщо вони зустрінуть десь людину, яка потребує допомоги, щоб вони могли зрозуміти і допомогти цій людині. Тому це не тільки, скажімо так, проєкт театральний, а це ще й виховальний проєкт, і соціальний проєкт. Ну, взагалі для мене це було, ну, дуже цікаво працювати. Що ви намагаєтеся передати своїми постановками? Що ви відчуваєте, коли ставите, коли беретеся за ту чи іншу виставу? Чи завжди вони вам подобаються? Ні, ну, звісно, не всі вистави мені подобаються, навіть мої. Мабуть, у вас є можливість трішечки змінити, так, скоректувати? Є можливість, і я цим користуюсь, і це роблю. І кожна вистава про різне. Я кожну виставу починаю, знаєте... Але головна мета? Головна мета – це чіпляти душу людини, чіпляти душу дитини. І я, ну, такі пафосні слова, але я завжди кажу, що у нас така чудова професія, що ми робимо цей світ кращим. І коли людина, дитина, маленький глядач, він зміниться, ну, хоча б на 45 хвилин, на той час, коли йде вистава. Повірить у казку, так? Повірить в казку, повірить в те, що добро перемагає зло, повірить в те, що допомагати людям – це добре. Да? Він може потім забути про це, але от в цей момент він стає кращим. І ми робимо кращим цей світ взагалі. Або чим більше ми говоримо, ну, про що наші казки, да? Майже всі казки про те, що добро – це найголовніше у житті. Тому чим більше ми про це говоримо, тим краще. Так, на черзі у нас все ж таки вистава для дорослих, так. Там трішки зовсім інші теми, зовсім інші цілі, так. Але от на якій стадії зараз саме ця вистава, коли глядачі зможуть її побачити?
Ну, зараз це стадія підготовки, ми працюємо з художниками, з цехами, підбираємо музичний матеріал. Я вже знаю, що у виставі буде звучати неймовірна музика Альфреда Шнітке. А у нього спеціально написана є Гоголь-сюїта і сюїта «Мертві душі» і Гоголь-сюїта. Ну от з Гоголь-сюїти там будуть у нас музичний матеріал, саме буде з Альфреда Шнітке. І я сподіваюся, що глядачі зможуть побачити це на початку нового сезону. А новий сезон, він дуже непростий. Він ювілейний сезон, бо це буде в Миколаївському академічному театру «Ляльок» буде 50 років з дня створення, і це такий ювілейний сезон, і ми маємо щось, такий сюрприз хороший для миколаївського глядача підготувати, чимось здивувати, намагаємось це робити. Як часто збираєтесь приїжджати до нас? Тому що я знаю, що ви в Києві, так, а зараз це робота. Я ще сам не знаю, але я приїжджаю, коли в цьому потреба. В принципі, актори справляються? Ні, актори самі не справляються. Без режисера актори не справляються, це неможливо. Зараз ми працюємо не з акторами, а більше з технічними моментами. А з акторами безпосередньо ми почнемо влітку працювати і вже будемо так щільно працювати до самого випуску вистави, до початку ювілейного сезону. І будемо щасливі, якщо миколаївський глядач буде звертати увагу на театр «Ляльок», на нашу виставу. Тим паче, знаємо, що вистави є на різний смак, так, для любого глядача, і тепер вже навіть будуть вистави для дорослих. Ну, і в Миколаївському театрі є вистави для дорослих, і це і «Ханума», і «Любов-любов», здається, по «Декамерон», «Боккаччо». Це такі більш веселі, розважальні вистави, а Гоголь, він великий містифікатор. І зараз, коли я занурююсь в цей твір, я розумію, що він неймовірно сучасний, цей твір. Просто геній Гоголя дозволив йому написати щось таке, що буде сучасним. Актуальним і зараз. Актуальним, сучасним і зараз. І, на жаль, ще багато-багато років. На жаль, тому що такі теми він піднімає, які... Хотілося б забути, б, що так, такого так, не було. Так. Щоб це була фантастикою. Це містифікація така була. Дякую вам, що ви до нас завітали. Переконала, що це вдасться. Будемо стежити за новинами. Зичу успіхів, і щоб ви дійсно створили те, що ви хотіли. Щоб на сцені, на новому ювілейному сезоні, так, була та вистава, яку ви намалювали собі, яку ви бачите вже зараз. Вона все одно буде іншою. Вона все одно буде іншою. Була іншою, але краще. Дякую вам. Це правда. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був Михайло Урицький, режисер-постановник ряду вистав у Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок». Дякую, що ви до нас завітали.